Прибирай або плати. Ароматний сюрприз, залишений чотирилапами у парках, на дитячих майданчиках та в інших людних місцях, обійдеться їхнім власникам у кругленьку суму. Електронну петицію із проханням штрафувати нечупар нещодавно зареєстрували на сайті міської ради. Вона одразу ж набрала необхідну 1000 голосів. Тож тепер послід чотирилапих відстежують адміністративно-технічне управління, поліцейські і навіть муніципальна дружина. Чи дієво це та яка реакція копів на прохання покарати недобросовісних любителів тварин? Далі у сюжеті. Дитячі ігри поруч із чотирилапами та, що найгірше, їхнім послідом вже давно стали кісткою у горлі для Світлани. Жінка ледь не щодня приводить сина на цей майданчик. Та варто хлопчику відійти на суміжну галявину, одразу ж вляпується у неприємний подарунок від тварин. Зауваження власникам чотирилапих результату не дали, тож турботлива матуся взялася до радикальніших дій. Я писала запит в міську раду. І вони мені відповіли офіційно, але це було тільки їхня відповідь, що вони постараються щось зробити. Я от особи зверталась на рахунок, щоб штрафували. Я вносила таку пропозицію, щоб якось штрафували. Нечупари із тваринами остогідли не лише Світлані. Нещодавно на сайті міської ради з'явилася петиція із проханням штрафувати їх. Однак вигул собак на дитячих майданчиках Львова вже давно заборонили. Та правила, схоже, писані не для усіх. За кордоном всюди йде власник собаки з мішечком. Тут зараз результат її життєдіяльності зібрав і викинув смітник. То є цивілізовано і нормально. А так, як тут дитина йде, трошки зайде в парк, там все попадає в ті екскременти, то є дуже погано. Це є для того окремий майданчик збудований. Там собак є мало. Далі прогулюються тут і навіть заходять на майданчик. Я сам був свідком конфлікту зранку. Мама зайшла в конфлікт з цією людиною, яка прийшла, привела двох псів на майданчик і пояснювала, що так не можна, тут в пісочку граються мої діти. Самі ж власники чотирилапих бідкаються, прибрали б за улюбленцями, якби були належні умови. Адже навіть спеціально відведені для вигулу собак майданчики не облаштовані належним чином. Прибрати вважається добре, але потрібно відповідні якісь смітники дивитися, викидувати. Біля лавочок, там, де люди сидять, не завжди зручно. В Німеччині, допустимо, маленькі лопатки, мішочки, такий маленький відник. Такий, щоб можна в руці було тримати і туди в кульок поставити, а не такий великий. А прибирати таки треба, бо навіть через послід тварин можна заразитися глистами. Якщо ж власники цього робити не хочуть, за справу візьмуться адміністративно-технічне управління та поліція. Ми ж вирішили перевірити, як насправді відреагують копи на таке пікантне звернення. Поліція міста Львова. Алло, доброго дня. Тут у парку Франка, біля дитячого майданчика, чоловік гуляв із собакою, собака свої природні потреби здійснила і чоловік за нею не поприбирав. Скажіть, будь ласка, чи це у вашій компетенції на таке реагувати? От, чи можете ви якось зреагувати? Зараз підійду. Скажіть своє прізвище, ім'я, по батькові. Пройшло менше ніж півгодини, а патрульні вже з'явилися на горизонті. Хлопці кажуть, на їхній пам'яті ми перші, хто звернувся із такою проблемою. Зазвичай отримують виклики щодо агресивних собак, а за детальною інформацією радять звернутися до керівництва. Що ж, так і робимо. Якщо є такий виклик, ми на нього реагуємо відповідно. В основному це є усна профілактична бесіда з власником тої собаки. Якщо вже людина не йде на компроміс, не хоче прибрати за собою, звичайно, ми маємо право згідно статті 154 КУпАПу скласти на нього протокол. Протокол тягне за собою штраф. Його сума залежатиме від того, як часто власник закриває очі на паскудства свого улюбленця. Власне, що штраф передбачений статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення, передбачає стягнення з фізичної особи від 340 гривень до 1360 гривень. Протоколи такі про стягнення розглядає адміністративна комісія, яка у нас створена при кожній районній адміністрації. За добросовісністю власників тварин незабаром наглядатиме і муніципальна дружина. Та й самі львів'яни, певні в управлінні екології, тепер не мовчатимуть.